з вами зібралися з приводу візиту української делегації, який відбувся з 23 по 26 червня на чолі з президентом Торгово-промислової палати України паном Чижиковим в Азербайджан. Так виявили, що найбільш представницькою за чисельністю та напрямками бізнесу була група Полтавської області, яку представляли Кременчуцьке золотехнічну вулицю в особі голови правління Вячеслава Єгорського та заступника голови наглядової ради Андрія Балтиса. Їх супроводжував надзвичайний та повноважений посол України Ігор Дір, Харольського механічного заводу в особі голови правління Михайла Міщенка, компанія «Автотранс», відомої на Полтавщині в особі директора Сергія Михайлика, науково-виробниче підприємство «Енергоплюс» в особі директора Євгенія Горба, а також мене як президента Полтавської торгово-промислової палати. Під час перебування в Азербайджані було проведено засідання Українсько-Азербайджанської ділової ради і підписано низку важливих документів, в тому числі угода про співробітництво між Полтавською торгово-промисловою палатою та Конфедерацією підприємців Нахичеванської автономної республіки.